Хочу подякувати. Почули те, що наші лідери, якщо їх так можна назвати. І дуже важливі речі, які сьогодні відбулись в Верховній Раді. Добились того, що в нас будуть перевибори там в грудні. Геть! Геть! От, тобто, і я пам'ятаю, тато сказав фразу, каже, ну все, нам кінець, каже. Того, кого не добили, доб'ють, того, кого не посадили, посадять вже точно. Відбулись маленькі перемоги. Маленькі перемоги, дякуючи кожному з вас. Я просто-напросто зрозумів, що так не може бути. Що ті хлопці нам не простять, якщо ми підемо на умови домовленостей політиків. Хлопці, слава Україні! Я вам скажу так, що ми прості люди. Кажемо до наших політиків, які стоять за моєю спиною. Ніякий Янукович, ніякий цілий рік не буде президентом. Завтра до 10-ї години він має піти геть. Мого побратима з Яворівщини застрілили. В нього лишилася дружина і маленька дитина. А наші лідери жмуть цієї вбивці руки! Ганьба! Я вам кажу, від своєї сотні, де є мій батько, який приїхав сюди, якщо ви завтра до 10-ї години не виступите з заявою, щоб Янукович йшов у відставку, ми йдемо на штурм зі зброєю! Я вам клянусь!